воскресла до небес, не впала на коліна Україна. Війни страшний триває той процес. Ми, рідна, віримо у тебе. Ти єдина. Ми не дозволимо розірвати на шмаття. Земля твоя – то наше тіло. Душа твоя – то весь народ. А небо синє – наші крила. І ворогу немає каяття. У молитві ми звертаємось до Бога. Спаси, Отець, своє дитя. До світла, миру нас веде дорога.